Собачка-дівчинка, яку виловили в мікрорайоні Ракова, була агресивна, кидалася на дітей. Після стерилізації заспокоїлася. Доглядач за собаками притулку Олексій Лаврененко каже, у сильні морози у вольєрах тварин стелять сіно. Від холоду в буди доволі непогані. То все дерево, потім сіно насипаємо, постійно перевіряємо, щоб було сіно в собаки, особливо коли от, по погоді дивимося, що морози будуть. От перед морозами ми насипали. Норма для собак приблизно середньо-велика собака 270 на добу грам. Вранці, оце як приходимо, потім в обід прибираю теж два рази. От зараз раз прибираю, вони поїли, потім після цього треба ще раз прибирати, розумієте. Більшість собак не агресивні, розповідає Олександр Лаврененко. Спочатку, коли я тільки прийшов, собаки до мене привикали, але я собак не боюсь, в мене самого три кота і собака. Я не боюсь, я заходжу спокійно, вони мене обнюхають, якби я люблю тварин, і вони, напевно, це відчувають, я не знаю, як це, але мене ще жодного разу за три місяці не покусала собака. Тварини дуже лякаються, говорить доглядач притулку, коли чують звуки вибухів. Вони ховаються по будам, деякі собаки навіть можуть випригувати з вольєрів, приходиться їх ловити. Для них це стрес, серйозний стрес. Заспокоюємо, даємо смаколики різні, собака трошки приходить в себе. У нас є собака-бабайка маленька така, то вона випригнула з вольєра і прийшлося її придобряти, заспокоювати. Завідувач притулку для собак Сергій Гриньков каже, у притулку 54 вольєри. Годуюся два рази вони в день, сіно підсипаємо майже кожен день, бо собаки вибігають, сіно витягуємо. В будах тепло. Собаки зиму переносять нормально, сіна нас вистачає, ми докупляємо сіно, сіни під подони засовуємо в буди, піднімаємо, засовуємо в буди, щоб їм було тепло. Кормів для собак вистачає, каже завідувач. Зараз ми годуємо кормами, деякі собаки є в нас старі, яких нема зубів, ми варимо їм трошки каші. За словами Сергія Гринькова, всього у притулку 180 собак. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.